Книгу про російсько-українську війну під назвою «Парчорт» випустив кропивничанин Сергій Полулях. Ідея роману полягає у демонстрації важливості опору українського народу російському режиму. Це вже третя книга, видана автором. Тираж у 200 примірників чоловік здійснив власним коштом. Я її написав у 2012 році. І фактично передбачив події, які будуть як вони будуть розвиватися зараз, що будуть окуповані, що буде війна, що будуть окуповані області. Дія відбувається в Магаданській області, у таборах сучасних. І завдяки листуванню із рідними, з дружиною і так далі, розвивається, ми знаємо, як відбуваються події в Україні.